9 ворожих обстрілів зафіксовано на сході країни минулої доби. У районі Кримського на Луганщині окупанти застосували міномети. На інших ділянках били з гранатометів та стрілецької зброї. Жоден армієць не постраждав. Вогнем у відповідь військові знищили 3 бойовиків, повідомили у штабі операції Об'єднаних сил. Уже традиційно гаряче було неподалік Зайцевого та Луганського. Там бойовики не припиняють бити по наших позиціях. На передовій у районі Новолуганського побував Ігор Левенюк. Ворожі укріплення можна розгледіти неозброєним оком. Зараз тиша, та вона оманлива. Іноді прильоти прилітають, там РПГ не стріляють, ну так, не прицельні, лише би стріляли. Ну і пулемет почався там працювати, 7,62 і все. Як сумерки одразу. Бувають, йдуть обстріли. Туди більшість прилітають немного лівіє, тут навіть куст стерло. Верхушки пострілили. Ми в відповідку працюємо. Армійці кажуть, давати відсіч окупантам слід обов'язково, бо ж тільки тоді їхня зброя замовкає. За спинами у військових мирне село, там діти ходять до школи, а отже кожен постріл найманців наражає їх на небезпеку. За минулу добу було зафіксовано 6 обстрілів з боку ворога по нашим позиціям, але будь-які спроби ворога застосувати зброю по місцевому населенню одразу будуть пресікатися військовослужбовцям Збройних сил України, як це робилося і дотепер. Із Донецької області Ігор Левонок, Андрій Костюк, Ігор Щепет, телеканал «Інтер».